Господи, дозволь мені прийти по воді до Тебе. Іди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ми, хтось більше, хтось менше, захоплюємося непересічними подіями в цьому світі, які навколо нас. Ми шукаємо якихось добрих культурних, мистецьких проєктів. Ми шукаємо зараз, особливо в цю пору спекотну, доброго куточка з чистою водою, з чистим повітрям і чистотою навколо цього. Ми справді можемо йти і шукаємо прощ до чудотворних місць і бажаємо бути всередині чуда, яке творить Господь. Але знову властивість наша людська здатна робити, я би сказав, досить такі грандіозні, навіть героїчні кроки в цьому напрямку. Але ми дуже часто забуваємо. Забуваємо те, що пережили. Навіть якийсь прояв поміж нас, у нас самих, Господа Бога, це захоплення на якийсь час, більший чи менший, але нам властиво чомусь забувати. Минулої неділі було прочитане Євангеліє про помноження 5 хлібів і 2 риби. Не так про помноження, як нагодування 5 тисяч людей, тільки мужчин, чоловіків, крім жінок і дітей. Апостоли розділяли хліб, і Ісус давав народові. Вони були співучасниками того невимовно великого чуда. І вже цієї неділі ті самі апостоли всередині не дуже міцного човна рибальського, коли побачили, що вони опинились в епіцентрі бурі, коли вода почала заливати їх човен, коли хвилі мало що не перевертали їх разом з човном, вони сумнівалися, вони не довіряли своєму вчителеві з Назарету. І коли побачили його у розбурханих хвилях, в епіцентрі бурі, подумали собі, що це привид. І налякалися. Налякалися ще більше, бо були налякані від стихії, а тут налякалися, ніби побачивши привида. І Господь мовив: не лякайтеся, це я. Петро, почувши, що це його вчитель, перед яким він визнав, що він син Бога живого, за якого засвідчував свою вірність аж до смерті, попросив: дозволь мені прийти по воді до тебе. Іди, мовив Господь. На перший погляд можна сказати, що Петро був нерозважливий. Як міг чоловік, людина переступити за борт човна в розбурхані хвилі, які накривали і човен, і людину, які були високі, і навколо смерть, проситися йти до свого вчителя, якого він визнав Господом, іти по цій нетривкій, безодній води до нього.
іди. Дуже часто маємо пропозицію, коли навколо нас буря, коли все нестабільно, коли може загинути наш довголітній доробок, наш сучасний бізнес, наші політичні програми. Бог дуже часто каже, іди, відважся, будь відважним, іди, здобувай це, цю безодню. Дозволь мені, каже Петро, і дуже часто скептики, атеїсти, у бурі цієї страшної війни, хотів сказати, на сході, але вона всюди, по всій Україні, бур'я війни, де навколо смерть, розруха, руїна, нищення. Де є Господь? Скептики, атеїсти дуже часто задають церкві це питання. Концтабір Освєнцим, Майданик, Дахау, по всій Сибірі гулаги, де був Господь? Гинули мільйони страшною, жахливою смертю. А властиво словами Івана Павла ІІ, папи Римського, святого папи, повторюю, що був там, був у Гулазі, в Майданику, в Дахау, і є сьогодні у бурі цієї страшної війни з нами, українцями. Мабуть, біда людства в тому, що людство боїться увійти всередину бурі. Навіть якщо людина, людство бачить там Бога, вона радше змириться з думкою, що це привид, а не справжня постать, особа Божа. Ми, бачучи навколо себе руїну, насилля, смерть, ми боїмося входити в цю бурю, щоб вона нас особисто не зачепила. Хоча є дуже багато тих, не завжди Петро, які мають відвагу іти всередину бурі. Чому? Бо там є Бог. Я дуже часто казав і кажу, казатиму, що у цій страшній війні, як нам Бог не допоможе, нам ніхто не допоможе. І всі ці мілітарні допомоги, всі ці політичні дискусії, вся ця стурбованість політичного світу про нашу з вами ситуацію, очевидно, вона є поміччю, вона є допомогою, але не всесторонньою і не остаточною. Дозволь мені, Боже, прийти до Тебе по воді. Петро наголосив, що він відважується йти по тому, що люди не ходять. Іди. Справді, як ми багато тратимо з тих пропозицій Божих, актуальних через цілу нашу природу, що ми є Божими сотворіннями. Як ми багато тратимо через брак нашої надії і віри.
бо справді відчути силу Божу. Через віру треба попри всі негаразди і попри всю алогічність іти до Бога, шукати Його стежок, Його слідів на цій землі. І якщо справді засумніваємося, як Петро, а сумніви і те, що ми забуваємо дуже багато Господнього добра і навіть чуд, які Він діє у нашу сторону. І зрозумівши, що ми люди, зрозумівши, що ми робимо, що ми всередині бурі, скликнемо «Рятуй, Господи!» і відчуємо в своїй долоні Його руку. Бо Господь завжди готовий подати нам руку. Господь, може, у цей спосіб готував апостола Петра до майбутньої ролі видимого глави церкви, першого вселенського архірея Папу Римського. Він готував його до тих страшних переслідувань, які навіть у тому випадку не закінчилися. Мусив зустріти його на Апієвій дорозі у Римі і запитати, куди йдеш? «Кво вадіс доміне?» І Господь відповів, що йду ще раз померти в Римі, бо ти боїшся, бо ти не хочеш, бо ти втікаєш. Дозволь мені, Боже, по воді прийти до тебе. Ми сьогодні, очевидно, акцентуємо на величезну всеукраїнську бурю війни, яка забирає життя, нищить інфраструктури, нищить наше добре ім'я і заповзялася знищити нас як народ. Але коли ми не заспокоїмо своє сумління у бурі в нас на кухні, у буремних стосунках родини, подружжя, дітей з батьками, якщо ми не зможемо, не схочемо, не побачимо там Господа у нашій політиці, економіці, то не побачимо чуда. Тим більше, якщо не молитимемо Господа, рятуй. Колись знаменита крилата фраза одного з політиків: якщо Україна не стане перед Богом на коліна, вона ніколи не встане з колін. Тому так актуально увійти у простір, де посередині нього є Господь, яким би він не був. І лише тоді зможемо відчути теплу, благословенну долоню Господа у своїй руці. І станемо на твердій землі, станемо на рівні ноги, щоби бути і розвиватися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!